Напередодні корінні вірмени та їхня діаспора відзначали День незалежності Вірменії. До національного свята доєдналися вірмени Кіровоградщини. Серед них представники вірменської діаспори та високопосадовці. Етнічні вірмени встелили квітами пам'ятний знак Хачкар. Далі хвилини мовчання вшанували земляків, які виборювали незалежність для Вірменії. А після того за вклад в розвиток вірменської громади почесні відзнаки, символічні подарунки вручили керівництву міста та області. Нині вірменська діаспора на Кіровоградщині налічує близько 6 тисяч людей. Вірмени згадують, 30 років тому на референдумі за незалежність держави проголосували майже 95%. Доленосне рішення допомогло звільнити з-під радянського ярма і через роки зберегти власну культуру та примножити національні традиції. Мені це цінимо дуже дорого для нас, це незалежність. Тому що ті країни, які були сусідами Армії, сейчас их нету, остались они в истории, в прошлом. А мы, несмотря на то, что нас резали, был геноцид, который резал почти 2/3 армян, несмотря на то, что была мировая война первая, вторая, был геноцид, мы опять могли стоять из пепель, можно сказать. У нас є таке слово «гамахумвас». Коли ми разом, ми сильніші. І це перше те, що ми переосмислили. І те, що ми бачимо, що ми можемо разом зробити більше. Майже півсотні львів'ян долучились до Всесвітнього дня без автомобіля. Попри погані погодні умови, в місті відбулася традиційна акція велосипедом на роботу. Цього року на ровери пересіли навіть міські чиновники, що мотивує людей користуватися альтернативними видами транспорту. Та чи задоволені львів'яни велоінфраструктурою в місті, розкажемо далі. Два колеса замість звичних чотирьох. У Львові відбулася щорічна акція велосипедом на роботу. Попри холодну погоду, близько півсотні велолюбителів нині діставались до свого місця праці на двоколісному транспорті. Олександра Провозін працює у музеї міста навпроти ратуші. Каже, зазвичай добирається на роботу пішки, адже живе неподалік центру. А от у вільний час для пересування обирає саме ровер. Я їздила по Берліну і таким чином відкривала для себе місто. А коли я повернулася до Львова, то в мене вже не було виходу, я вже настільки звикла до велосипеда, що так і залишилася вірна цьому виду транспорту. Я катаюся фактично кожні вихідні. За цей рік в мене вже 3,5 тисячі кілометрів накатано. От, і я думаю, це ще не межа. А Юрій Садига не розстається із ровером навіть у робочий час, адже працює велопатрульним. Чоловік зазначає, завдяки двоколісному транспорту вправно оминає затори та швидко прибуває на виклик. Особливо центральна частина міста, ми завжди швидше, як автомобілі. Якщо паралельно падає завдання автопатрулю і велопатрулю, дуже часто ми швидше за рахунок мобіль... корки. Корки стримують автомобілі і спецсигнали тут допомагають, але поскільки. Флешмоб відбувся у межах Європейського тижня мобільності. Його приурочили до Всесвітнього дня без автівки. Саме 22 вересня водіям пропонують хоча б на одну добу відмовитися від використання свого автотранспорту, надати перевагу альтернативному – роверу, електросамокату, моноколесу, тролейбусу чи трамваю, або взагалі прогулятися пішки. До такої акції нині долучилися і чиновники міськради, приїхавши на засідання виконкому на велосипедах. Кажуть, у європейських країнах це звична практика. Однак культура водіїв українців наразі не настільки розвинута. У нас багато людей не звертають увагу на як і на пішоходів, так і на велосипедистів і роверистів. І трошки власне питання безпеки стоїть і бажає трошки кращого. До того ж, міська велоінфраструктура має певні недоліки. Я не завжди відчуваю себе безпечно на проїжджій частині поруч з автомобілями. Ось і через те, десь якісь відрізки можна зручніше добиратися, а на деяких відрізках ще зараз потребуємо такої покращення велоінфраструктури. Та попри це, кількість велосипедистів збільшується із кожним роком, хоч і повільним темпом. Якщо порівняти дослідження мобільності, яке проводилося в 2014 році, з дослідженням мобільності, яке проводилося цього року, то в 2014 році у Львові було 2% переміщень велосипедами, зараз є близько 5%.
Аби ця цифра і надалі зростала, сьогодні представники виконкому затвердили рішення щодо розвитку велосипедної мережі та доручили підготувати програму розвитку міської велоінфраструктури, яка діятиме до 2030 року. Юлія Малеєва, Юрій Єворський. Правда тут, Львів. Далі ми перейдемо до таких новин. У Львові медики вперше в Україні здійснили операцію з трансплантації серця 13-річному хлопчику. Глава уряду Великої Британії Борис Джонсон не підтвердив введення жорсткого карантину в країні на Різдво. Олександр Усик і Ентоні Джошуа провели відкрите тренування. Україна завершила збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Врожай став рекордним за всю історію України. Ціни на хліб повинні падати, проте ситуація на внутрішньому ринку протилежна. Чому хліб продовжує дорожчати, розбиралась Наталя Макогон. Україні на рік для забезпечення потреб споживачів потрібно близько 5 мільйонів тонн пшениці. Ще близько 3,5 мільйонів тонн заготовляється для наступної сівби та для годівлі худоби. На виробництво і макаронів, і хліба в середньому витрачається за рік близько 5 мільйонів тонн. Нам достатньо мати 7-8 мільйонів тонн, щоб забезпечити внутрішнє споживання саме в пшениці. Ціна ж на хліб лише на 40% складається з вартості пшениці. Все інше становлять ціни, зокрема на олію, цукор та енергоносії. До вересня місяця енергоносії газ подорожчав більше, ніж 4,5 рази. Це все складові, від яких залежить кінцева ціна хліба. Фермер сьогодні, він орієнтується на ціну в порту. За словами експерта, навіть при рекордному врожаї зернових ціна на хліб не знизиться. В теперішньому сезоні, я думаю, мінімум на чверть, а то й на третину зараз хліб подорожчає. І хоча різкого стрибка в ціні не відбудеться, проте щомісяця буханець буде дорожчати приблизно на 40 копійок. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут». У Львові медики вперше в Україні здійснили операцію з трансплантації серця 13-річному хлопчику з Волині. Дитина хворіла з липня, і останній місяць хлопчина був в реанімації, після чого в критичному стані його перевезли до Львова. Нове серце хлопцю пересадив Борис Тодуров з Гаврилом Ковтуном та лікуючим медиком дитини Віталієм Петровим. Разом з тим в цій лікарні пересадили легені 56-річному львів'янину. Чоловік понад 10 років мав хронічну хворобу легень. Останні 4 майже не виходив з квартири, був кисневозалежним. Без нових легень він прожив би не більше кількох місяців. Більше про новини з регіонів дивіться далі. На Дніпропетровщині у місті Кам'янське школярка спалила на вулиці прапор України. Вона заявила, що це не її прапор. Відео було поширено у соцмережах. Дівчина також навчалася у місцевій школі моделей. Наразі керівництво закладу заявило, що виключили її звідти. Спаливши державний прапор, дівчина здійснила кримінальне правопорушення. Нацполіція разом із Facebook запускає систему сповіщення, яка сприятиме розшуку зниклих дітей. У разі зникнення дитини Facebook поширить сповіщення Amber серед користувачів соцмережі саме в тих зонах пошуку, де її бачили востаннє. Ці сповіщення включатиме детальну інформацію та фотографію дитини. Користувачі соцмережі зможуть отримати всі деталі про зниклого-зниклу, а також поділитися ними з друзями на платформі. На Закарпатті Вищий антикорупційний суд ув'язнив суддю Мукачівського міськрайонного суду та колишнього начальника юридичного відділу управління пенсійного фонду терміном на 7 та 6 років відповідно, з конфіскацією половини майна за хабар у розмірі 2 тисячі гривень. Справа тягнеться вже 4 роки. 11 вересня 2017 року суддя за посередництва представника пенсійного фонду отримав 2 тисячі гривень неправомірної вигоди від місцевого жителя за прийняття на його користь судового рішення. Вирок поки не вступив у законну силу і може бути оскаржений впродовж 30 днів. Українські військові провели умовні стрільби з реактивних систем залпового вогню «Ураган» на адміністративному кордоні з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. Угрупування військ стріляли по координатах, що надавалися операторами безпілотних літальних апаратів. Вогонь мав вразити піхоту та бронетехніку умовного противника, що знаходиться у другому ешелоні на відстані понад 30 кілометрів. Як повідомлялося, з 22 до 30 вересня відбудуться стратегічні командно-штабні навчання Збройних сил України, об'єднані
принаймні зусилля 2021. У них візьмуть участь до 12,5 тисяч осіб та понад 600 одиниць озброєння і військової техніки, зокрема з Великої Британії, Німеччини, Латвії, Литви, Швеції та США. Глава уряду Великої Британії Борис Джонсон вважає дуже малоймовірним запровадження серйозних карантинних обмежень на Різдво, як це було торік. Джонсон також висловив сподівання, що програма ревакцинації дозволить ефективно тримати під контролем захворюваність на коронавірус. Нині в країні вже скасовано практично всі колишні коронавірусні обмеження, щонайменше одне щеплення проти коронавірусу зробили 48 мільйонів людей, а дві дози ковід-вакцини отримали 81% громадян віком від 16 років. Більше про новини світу дивіться в нашому огляді. Китай не буде будувати нові проєкти з випалювання вугілля за кордоном. Це рішення може стати ключовим для боротьби з глобальними викидами. Про це заявив президент країни Сі Цзіньпін на Генеральній асамблеї ООН. Китай посилить підтримку інших країн, що розвиваються у розвитку зеленої та низьковуглецевої енергетики, і не буде будувати нові енергетичні проєкти на вугілля за кордоном, сказав китайський лідер у зверненні на щорічному саміті. Відомо, що Китай фінансує вугільні проєкти в таких країнах, як Індонезія та В'єтнам. Виверження вулкана на острові Ла-Пальма на Канарських островах змусило владу евакуювати понад 6 тисяч людей, які знаходилися поруч із небезпекою. Евакуація почалася після того, як із нової тріщини вулкана Кампре-В'єха потекла лава. Місцеві чиновники заявили, що лава може викликати вибухи та виділення токсичних газів, коли досягне моря. Наразі на острові знищені будівлі, дороги та ферми. В Австралії поблизу міста Менсфілд близько 9 ранку за місцевим часом стався поштовх магнітудою 5,8 бала за Цельсієм. Про це повідомила геологічна служба США. У сейсмологічному центрі Мельбурна повідомили, що землетрус тривав близько 20 секунд. Державна служба з надзвичайних ситуацій штату Вікторія заявила, що після землетрусу загрозу цунамі не було. У Туреччині у кінці вересня відбудеться фестиваль «Технофест-2021», на якому турецька компанія «Havelsand» представить автономні безпілотні повітряні та наземні транспортні засоби власної розробки для ведення повністю автономних бойових дій. Компанія презентувала відео, де роботизована армія веде бойові дії в умовах міста. Керують технікою люди, які перебувають в укритті на великій відстані від епіцентру бою. Традиційний заплив жовтих пластмасових качок пройшов у англійському місті Кентбері. Іграшкові учасники змагалися у річці Стаур. У змаганнях взяли участь 4 тисячі жовтих іграшок. Глядачі, які спостерігали за перегонами на обох берегах, робили ставки. На кожну іграшку 1 фунт стерлінгів. Качка, що перемогла, принесла своєму господарю 250 фунтів стерлінгів. Нагорода за друге місце – 100 фунтів. Володарі 3-го та 4-го місць отримали подарункові карти по 50 фунтів. Український боксер Олександр Усик і британський чемпіон світу WBA, IBF, WBO і IBO супербажкі вазі Ентоні Джошуа провели відкрите тренування. Бійці з'явились на рингу по черзі і провели формальну розминку перед камерами журналістів. Нагадаю, бій Усик-Джошуа пройде 25 вересня в Лондоні на домашній арені англійського футбольного клубу «Тоттенхем». На кону будуть стояти всі титули, якими володіє британець. Зауважу, що Джошуа назвав головну перевагу свого опонента. І це позиція лівші. Якщо Усик вже звик боксувати з праворукими, то Джошуа з ліворуками – ні. Але запевняє, що вже адаптувався. На цьому в мене все. Бажаю всім гарного вечора. До зустрічі завтра.